Три роки тому Устим Голоднюк навчався у цих аудиторіях як звичайний студент, здобував фах інженера-енергетика. А нині у цьому закладі його вшановують як героя України. 20-річний Устим загинув від кулі снайпера 20 лютого 2014 року під час Революції Гідності на Майдані у Києві. Куратор групи, у якій навчався хлопець, каже, перед тим, як юнак загинув, відчував якусь тривогу. Останній раз я його бачив ще в січні. Якраз він приїхав вже після тих подій, вже ніби почали. Сказав, мені говорив, що я хочу вступити в демократичний альянс. От. Ну, я буду старатися, якщо ситуація не погіршиться на Майдані, я буду... Почав ходити на пари, два дні походив на пари. І цей прийшов до мене, ми з ним говорили. Все, я буду ходити, так, хіба щось станеться, тоді, можливо, поїду. Цей. Добре, з тим добре. На другий день, ввечері, ще там почалися знову події. І він зразу ввечері автобус і поїхав. Я щось навіть... І тоді новини переглядав, думаю, щось мені, ну, щось я мав відчуття. І говорив йому декілька разів, з тим десь будь обережним. Будь обережним. Ну, і хотів з мамою зв'язатися. Так, мама якраз той час була в Росії за кордоном. І... Студенти і педагоги Бережанського інституту пригадують, що звістка про смерть Устима їх неабияк шокувала. Тоді керівництво навчального закладу подбало, щоб тіло загиблого героя якнайшвидше привезли додому. Я перезвонив до Києва ректору. Штогрин Йосиф працював в Києві, він працював в Міністерстві економіки, в багатьох організаціях. І він нам допоміг його... привезти на поховання сюди. Відразу в той же вечір я батькові позвонив, що батько не шукав транспорт, що Штогрин Йосиф все організує. Він мені сказав попередь батьків, що я машину, все є, я зараз ми через години-дві ми виїдемо на Тернопіль. Викладачі розповідають, що Устим завжди прагнув бути першим, був справедливим і людиною честі. Був такий випадок, що якось чи він не привітався з кимось, чи ну якось так випадково сталося. І коли йому запитали, чому так, він сказав, що вітається завжди тільки з тими людьми, які заслуговують з його точки зору, на його думку, які цього заслуговують. Сьогодні за душу Устима Голоднюка молилися студенти, педагоги і просто жителі Бережан, які схиляють голову перед героєм. Біля пам'ятної дошки, що на стіні інституту, відправили панахиду. Він був одним з сміливіших людей, яких я тільки знав. Так, щоб знати його як рідний, я не можу сказати, але як людина він був хорошою людиною. Минулого року ми їздили до нього вшанувати його пам'ять на його рідне місто. І я можу сказати, я горжусь тим, що я навчаюся в цьому навчальному закладі. Рабів до раю не пускають, завжди казав Устим Голоднюк. Це було його життєвим кредо. Людина сама в своєму житті вона вибирає свою долю. І, звичайно, якби Устим, можливо, десь вважав, що йому не потрібно там бути, він би залишився жити. Але оцей його патріотизм, оцей дух, як говорить Іван Франко, що тіло рве до бою, ось, якраз і скерував його туди для того, щоб він віддав там життя. А нам це, звичайно, є великий, великий приклад і вчитель у подальше наше життя.